Із розповідей племінниці Енні я знаю, що вона залишила в залізного дроворуба чудесний срібний обруч, який робить невидимкою його володаря, говорив далі Чарлі Блек. Необхідно доставити сюди цей обруч. Тім О'Келлі, ставши невидимим, проникне у володіння Арахни, розвідає там усе, і, можливо, йому вдасться викрасти книгу заклинань. Тоді ми миттю розшаклуємо чарівну країну від лихоносного жовтого туману. «Прошу слова для довідки», – підвівся з місця залізний дроворуб. Ніяково вертячи в руках лійку, яка служила йому шапкою, він сказав: «Ми самі використали б срібний обруч для тих завдань, про які ви кажете, та ба, ви його загубили», – так і підстрибнула Енні. «Так, на велике наше горе», – признався дроворуб. «А сталося це так. У моєї кухарки Фригози була ручна лань Авуна. Одного разу Фригоза для жарту наділа обруч на голову Авуни, ненароком натисла на рубінову зірочку, і лань щезла. Марно потім стривожена жінка кликала свою улюбленицю, щоб зняти з неї обруч. Лань утекла з палацу, і слідів її так і не знайшли». Енні розплакалася, і даремно пробували втішати її страшило, лев і дроворуб. Вона так любила цей прекрасний подарунок лисячого короля. «Так, це велика, тяжка втрата», – сказав засмучений Чарлі Блек. «Але добре, що я не розраховував на обруч і підготував інший засіб для боротьби з чаклункою. Ви зняли зі спини Ойхо тюки із залізом і пружинами?» Звернувся він до Фараманта. «Так, це зробили дуболоми за моїм розпорядженням і віднесли вантаж у підвал». «Дуже добре, бачите», – звернувся моряк до ради. «Я задумав зробити самохідного велетня. Наше головне знаряддя в боротьбі з чаклункою Арахною. І для цього я привіз потрібні матеріали, листове залізо, пружини». Захват присутніх досяг крайніх меж. Шибки у вікнах дрижали від гучних криків. Паркет тріщав від тупоту ніг. Страшилові довелося довго колотати дзвоником, щоб відновити порядок. Коли в залі стихло, Чарлі запитав механіка Лестера: «Чи можу я розраховувати на вашу допомогу? Робота механіка термінова, і нам потрібно багато людей». Лестер гаряче запевнив моряка, що і сам він, і його помічники вступають у повне розпорядження велетня. «Ми будемо спати по 2-3 години на добу, але швидко збудуємо такого велета, який помірюється з силою з Арахною», – вигукнув механік. «І, до речі, ми привезли з фіолетової країни багато різного інструменту, який тепер нам знадобиться». «Енні, де в тебе Тіллі Віллі?» – запитав Блек. «Тут, дядечку». Дівчинка дістала статуетку з рюкзака і просягла морякові. Чарлі Блек підняв її якнайшвидше, щоб члени ради могли краще розглянути. Пролунали зачудовані вигуки. Божок був страшний. Продовговаті косі очі дивилися люто, загрозливо. Низьке чоло пересікала глибока зморшка.
Великий рот вишкірився в зловісній усмішці, і з нього стирчали величезні білі ікла. Уся фізіономія дихала невмолимою люттю і ненавистю до всього світу. Глядачі пригнічено споглядали Тіллі Віллі, а шестирічний хлопчик, що проник до зали за батьком, гучно заплакав зі страху, і його швидко вивели. «Гарний?» – іронічно запитав Чарлі. «Таких виродків ніколи не було в нашій країні», – переконливо заявив Леву. «Навіть шаблезубі тигри не такі страхітливі на вигляд». «Тоді оцього молодця ми візьмемо за зразок для нашого самохідного велетня. Уявляєте, яким він буде чудовиськом, маючи за 30 ліктів зросту?» «Так, він виглядатиме вражаюче», – погодився Страшило. Залізний рицар Тіллі Віллі. Народження велетня Тіллі Віллі. Майстерню організували в просторому підвалі палацу, де ще стояли верстаки, на яких Урфін Джулс з помічниками виготовляли дуболомів. Йому дали таке ім'я на честь поганського божка. Робота Блека вимагала великої точності. Вирізані деталі належало вигинати за допомогою дерев'яних молотків, щоб вони одержали необхідну кривизну, а після клепання набули б обрисів людського тіла. Найменша помилка в розрахунках призвела б до непоправних наслідків. Справа ускладнювалася розмірами Тіллі Віллі. Чарлі Блек і Лестер вирішили, що зростом Тіллі Віллі повинен перевершувати арахну. Лише тоді чаклунка відчує страх перед могутнім противником, і це призведе її до поразки і загибелі. 4-5 листів заліза пішло на кожну руку, на ноги по 7-8, а величезний тулуб забрав цілих 20 листів. На щастя, Чарлі Блек привіз з Канзасу достатню кількість матеріалу. По 20 години більше на добу в майстерні вищали свердла, стукли молотки, в горнах гартувалися залізні прути, ковалі виковували заклепки. Під низьким склепінням підвалу було так жарко, що люди обливалися потом, інколи навіть не притомніли. Але ніхто не кидав роботи. Всі працювали самовіддано, розуміючи, що від них залежить порятунок рідної країни. І ось у різних кутках підвалу з'явилися величезні стегна, гомілки, передпліччя майбутнього велетня. Вони скидалися на металеві тунелі, всередині яких вільно пересувалися маленькі мигуни зі своїми інструментами. Ці частини належало дотепно з'єднати зв'язками, щоб з них вийшли ноги і руки. У величезній голові механічного велета просвердлили 2 великі продовгуваті діри для очей, отвір для рота. Тулуб Тіллі Віллі вирішили складати у дворі. Якби це було зроблено в підвалі, то він би не проліз через двері. Але зробити тулуб, голову і кінцівки велетня – це була тільки частина справи.
І до того ж не найголовніше. Адже ті львілі має ходити і бігати, володіти зброєю, мечем і щитом. Для цього треба начинити його багатьма шестернями, важелями, пружинами, великими і малими, які замінять велету м'язи. Це вимагало великої майстерності і часу. На щастя, мигуни здавна мали славу чудових майстрів, а за останні роки набули практичних навичок у розбиранні і складанні залізного дроворуба з його складними механізмами. Робота просувалася прискореними темпами, зволікати не доводилося, мороз посилювався з кожним днем. Найвідповідальнішу частину справи прилаштування шестерень, важелів і пружин виконували Чарлі і Лестер. Вони спали по 2 години на добу і змучилися так, що ледь трималися на ногах. Аби їх не зморив сон під час роботи, вони пили настоянку з горіхів дерева нух-нух. Нарешті справа просунулася до того, що можна було починати загальне складання гігантського механізму. Для цього годився тільки двір. Окремі частини рук і ніг протягнути через двері вдалося, а голова не пролізла. Довелося робити великі проломи у стіні. У різних кінцях двору палали вогнища, до яких раз у раз підбігали погрітися робітники. Вогнища ще й тим були корисні, що очищали повітря у дворі. І майстри не раз згадували добрим словом Орфіна Джуса. Не дуже ж зручно працювати з листям Рафалово на обличчях, немов у намордниках. Столяри завчасно заготували драбини і високі майданчики. З міцної поперечини, що з'єднувало 2 височенних стовпи, звисали блоки. Складання почалося з того, що під поперечиною підвисили на міцних канатах тулуб Тіллі-Віллі. Щоб його підняти на потрібну висоту, мотузки, пропущені через блоки, за командою Чарлі Блека тягли 170 чоловік та на додачу сам залізний дроворуб. Тулуб був найважливішою і найвідповідальнішою частиною самохідного гіганта. Там зосереджувалося управління всіма його рухами, і тому в животі Тіллі-Віллі майстри влаштували зручну кабінку, куди можна було входити через вузенькі дверцята. До підлоги кабінки пригвинтили обертове м'яке крісло. Сидячи в ньому, людина, яка керуватиме рухами Тіллі-Віллі, зможе дотягнутися до всіх важелів і кнопок, що приводитимуть у рух пружини. Само собою вийшло, що такої людини установку оточило ціле павутиння мотузків, якими посеред диму та імли повзали підвісні колиски, а з них висовувалися майстри зі свердлами і зубилами, з молотками і кліщами. Гудіння голосів, скрип блоків, стукіт молотків змішувалися в туманному повітрі. Величезна фігура Тіллі-Віллі набувала все зриміших людських контурів. Нарешті настав урочистий момент.
коли всі механічні роботи були закінчені, пружини і прилади прилаштовані куди слід, і гігант Тільвіллі твердо став на свої величезні ноги. На змащування всіх його пружин і суглобів довелося витратити цілу бочку масла. Тепер настала черга малярів. Розфарбувати голову велетня доручили найкращим майстрам, справжнім художникам. Вони уважно оглянули божка, привезеного з острою Корокусу, і зробили справу на славу. Кожен, хто поглядав на люте обличчя Тільвіллі, на його злі розкосі очі, на страшний вишкір рота і величезні ікла, що стирчали з нього, так і сахалися від жаху. Тулуб, руки й ноги розфарбували на кшталт обладунку середньовічного рицаря. Для повної подібності йому не вистачало тільки щита, меча і списа. Але величезний меч уже викували. Він був таким важким, що його ледве зрушили з місця 40 чоловік. А під міцним залізним щитом могла сховатися від дощу сотня людей. Добре було б виготовити для Тільвіллі списа, але списи за рицарями носили зброєності, і тому від списа довелося відмовитися. Де було взяти підходящого зброєносця для такого гіганта? Творці Тільвіллі були дуже задоволені своїм дітищем. Мовив Чарлі Бле, коли Арахна гляне на нашого малюка, в неї душа сховається у п'яти. «А я вже постараюсь», – сказав Лестер, – «щоб цей малюк гасав за ворогом, як вовк за зайцем». Малюк Тільвіллі не був безголосим. Йому в горло вставили сирену, яка могла міняти висоту звуку від найнижчого до найвищого. І коли її вперше ввімкнули для проби, в місті щинився страшенний переполох. Дикі пронизливі звуки вигнали всіх жителів з будинків. Людям здалося, що настав кінець світу, і вони від страху металися по вулицях, наштовхуючись один на одного в жовтій млі. Тільки оповісники, що промчали містом, заспокоїли народ. Задоволений Чарлі Блек потирав руки, посилено пихкав люлькою і клявся ураганами всіх широт, що самохідний гігант блискуче покаже себе в ділі. Настав час починати бойові дії проти чаклунки. Ще за кілька днів до завершення робіт над велетнем сумнінні дуболоби притягли на своїх плечах фургон Еллі. Він був поставлений на підготовлені для нього колеса, двері і вікна щільно підігнані, внутрішню обстановку оновлено, хоч зараз рушає в дорогу. Оскільки маленьким коникам чарівної країни не під силу було впоратися з важким фургоном, то штаб Страшила вирішив, що пересувну фортецю тягтимуть дуболоми. Їм же доручили ще одне важливе завдання – заводити самохідного велетня. Пружини, які приводили в рух ноги, руки, шию гіганта, були такими потужними, що піддавалися тільки силі дуболомів. Кілька дерев'яних людей піднялися драбинами, прикладеними до тулуба Тільвіллі, і вставили ключі в спеціальні отвори. Ключі поверталися зі скрипом, пружини гули від напруги, але заведені до кінця вони зможуть працювати кілька годин. Головним начальником над усіма дуболобами, що рушили в похід,
призначили колишнього генерала Лана Пірота. Він виявився здібним адміністратором. Перші кроки залізного рицаря. До складу гарнізону пересувної фортеці ввійшли Страшило, залізний дроворуб, Дін Гіор, Фарамант, лікар Бориль, Кагикар, гості із Загір Чарлі Блек, Енні, Тім і Артошко. Леву з його масивною тушею у фургоні місця не знайшлося. І він А ті величезні очища, що були зроблені в голові Тільвіллі і могли обертатися в своїх орбітах, призначалися для постраху ворогів. Так спочатку розраховували творці Тільвіллі, але не так виявилося на ділі, про це розповімо далі. Усе було готове до відправлення в далеку і небезпечну дорогу. Мішки і кошики з провізією, бочечки з питною водою, укладені під лавками, отруєне повітря очистили способом Урфіна Джуса. Зробити це було необхідно. Спробуйте дихати багато днів підряд у тісному фургоні крізь листя Рафалоо. А тепер отруйні краплини жовтого туману не проникнуть у пересувну фортецю. Настільки щільними були її стінки, підлога і дах. Для вентиляції Лестер просвердлив у стінах кілька отворів, захищених надійними фільтрами з листя Рафалоо. Щоб почуватися в фургоні добре, належало рідше виходити на вулицю та якнайшвидше зачиняти за собою двері. Лестер, який зручно влаштувався в кабіні самохідного гіганта, натис на головний ходовий важіль. У нутрощах Тільвіллі щось заскрипіло, заскреготало, клацнули пружини, і велетень важко ступив по мерзлій землі. І тут сталося диво. Зробивши перший крок, Тільвіллі ожив. Зрештою, такий випадок можна називати дивом у штатах Канзасі, Огайо або Коннектикуті. А у чарівній країні це було звичайним явищем. Хіба там не жили, не рухалися і не мали всіх людських почуттів і здібностей солом'яна людина Страшило та залізний дроворуб? Хіба не ожили і не заговорили механічні мули Цезар та Ганнібал, як тільки перейшли кордон чарівної країни? І те, що Тільвіллі раптово ожив, усі учасники походу визнали радісною, але аж ніяк не дивовижною подією. Тільвіллі, крутячи головою, оглядався на всі біч, адже його величезні очі, призначені тільки для постраху ворогів, почали бачити. Велетень заговорив гучним низьким голосом. «Дайте, будь ласка, мені дзеркало. Хочу поглянути на себе. Цікаво ж знати, як виглядаєш збоку». Через кілька хвилин принесли найбільше дзеркало, яке тільки знайшлося в палаці, ретельно його протерли і підвісили на поперечині, під якою складали Тільвіллі. Велетень прискіпливо
вибрав місце, звідки найкраще було видно, і довго розглядав свою фізіономію. Потім голосно зареготав. «Оце я! Оце молодець, красень! Ніхто з вас, людей, не має таких виразних очей! Клянусь ураганом!» У захваті вигукував Тіллі Віллі. Слухачі мимоволі розреготались, зрозумівши, що під час свого створення залізний велетень устиг перебрати морські слівця капітана Блека. Скільки ж див у цій незвичайній країні! А Тіллі Віллі говорив далі. «А які у мене симпатичні щоки! Яке чарівне підборіддя! Ви, люди, просто смішні потвори в порівнянні зі мною! Але де ж мій татусь Чарлі, за задумом якого ви, люди, зуміли змайструвати такого прекрасного хлопчика, як я? Аго, швидше покажися мені, рідний татусю Чарлі!» Моряк вийшов уперед, трохи ніяковіючий, в той же час гордий від слів свого механічного дітища. Та оскільки знизу його було погано видно, він виліз на найвищу драбину, яку підтримували мигуни. «Я радий, що зумів догодити тобі, мій хлопчику!» – прокричав він у рупор. «Ми так старалися!» «Тату, прийми, будь ласка, цю трубку!» – попросив Тіллі Віллі. «Мої чудові вуха почують кожне твоє слово без неї. Проковтни мене, акула!» Чарлі Блек засміявся. «А ти знаєш, що таке акула?» Велетень, не бентежачись, відповів: «Напевне, щось подібне до тої чаклунки арахни, для боротьби з якою ви мене зробили. І ти, тато, не хвилюйся. Своє завдання ви виконали відмінно. Я зрозумів це ще тоді, коли одержав можливість володіти своїми почуттями. Знаєте всі, що дух мій твердий, і нехай ударить мене грім, я битимуся, як лев». Сміливий лев, який був присутній при цій сцені, «Звичайно, такі ми вже від природи», – пояснив одноногий моряк. «Так що краще, синку, ти виявляй свою любов і вдячність на словах, це буде безпечніше для мене. А тепер ти мусиш пройти через он ті ворота», – сказав Чарлі Блек. «Крокуй вперед». «Тату Чарлі, тут надто низько для мене. Мені не пройти під цією аркою». Чарлі Блек збентежено признався, що сталася помилка, доведеться ламати арку. «Я візьму це на себе, татусю», – сказав гігант і зажадав найміцнішу кирку. Міцно затиснувши інструмент у металевому кулаці, Тіллі Віллі влучними ударами став руйнувати стіну. На всі біч полетіли цеглини, і глядачі кинулися тікати хто куди. Кількох хвилин виявилося достатньо, щоб зробити прохід, і залізний рицар вийшов на площу. Фургон, якого тягли до доволоми, подався за ним.
коли гігант йшов вулицею з мечем у правій руці і щитом у лівій, його голова піднімалася над третіми поверхами будинків, і городяни, виглядаючи з вікон, проводжали ті львілі з захопленими вигуками. «Привіт нашому рятівникові! Слава майбутньому переможцеві Арахни!» Тіллівілі важно розкланявся на всі боки. «Надійтесь на мене, громадяни! Тіллівілі молодий, але він не підведе!» Звичайно, велетень не міг вийти з міста через браму, але це передбачили, частину муру було завчасно розібрано. Паром не міг витримати ваги богатиря, і Тіллівілі пішов у брід, зауваживши мимохідь. «Гадаю, мої шви досить герметичні, я не промокну». Тут подав голос Лестер. «Не хвилюйся, все зроблено на совість». Тіллівілі іронічно сказав: «Ага, це ви, мій водій. Коли не помиляюся, вас звуть Лестер. Правду кажучи, ви не дуже мені потрібні, але залишайтеся на своєму місці. Дубльована система ніколи не завадить». Розхваставшись, Тіллівілі втратив контроль над своїми рухами, послизнувся на м'якому дні канави, змахнув руками і мало не впав у воду. Якби це сталося, то перед Чарлі Блеком та його помічниками постало б надзвичайно складне завдання підняти його з канави. На щастя, Лестер не розгубився. Він натис на відповідні важелі, залізне громаддя випрямилося і рушила до протилежного берега, ламаючи кригу, що скувала береги. Коли Тіллівілі вибрався на берег, Лестер м'яко дорікнув йому: «Зазнайство часто доводить до біди». «А що таке зазнайство?» – запитав велетень. Вислухавши пояснення, він винувато мовив: «Я більше не буду зазнаватися». Увечері Лестер розповів Чарлі Блеку та іншим учасникам походу про цю дитячу витівку Тіллівіллі, через яку експедиція мало не потрапила у важке становище. Одноногий моряк відповів на це: «Знаєте, друзі, я ще в Канзасі вирішив, що нашим помічником у боротьбі з Арахною повинен стати не хто-небудь, а хлопчик. Так, не дивуйтесь, саме залізний хлопчик на 30 ліктів зросту. Тут, на Смарагдовому острові, складаючи його металеві деталі докупи, я навіював їм, що майбутній Тіллівіллі повинен бути по-хлопчачому сміливим, з презирством ставитися до небезпек, жадати подвигу. Дядечку Чарлі, це в тебе вийшло здорово!» – в захваті вигукнула Енні. «Коли б наш тім мав 30 ліктів зросту і був увесь залізним, він поводився б саме так». І всі у фургоні вирішили, що Чарлі Блек досяг того, чого хотів, а життя довершить решту. Королева польових мишей. Коли дуболоми обережно спустили фургон з парома і готові були тягти його дорогою, викладеною жовтою цеглою, Енні раптом зронила запитання, невинне на перший погляд, але яке, однак, дуже збентежило всю кампанію. «А що, коли Арахна
не захоче битися з Тіллі-Віллі і втече від нього на килимі самольоті. «Справді, ми про це зовсім не подумали», – признався Чарлі Блек. «Чаклунка ж за якусь годину подолає миль за 20, а нам, дай Боже, проповзти таку відстань за день». «Та зрештою, де її шукати, коли вона втече?» «Ну, в цій справі нам допоможе чарівний телевізор», – сказав Страшило і погладив полірований бік ящика. «Нічого не вийде», – з досадою заперечив Чарлі. «Він же не працює в жовтому тумані». Всі задумалися. У двері постукали, і увійшов стурбований Лестер. Побачивши, що фургон чогось не рушає, він прийшов запитати про причину затримки. Дізнавшись, у чим справа, механік теж забідкався. Тім, зітхнувши, мовив: «Дуже шкода, що пропав срібний обруч. Я проник би до Арахни, викрав би килим. І справі кінець». Знову запала мовчанка. Нарешті Енні заплескала в долоні. «А я знаю, що зробити з килимом чаклунки!» – весело закричала вона. «Його згризуть миші!» «Ти що?» – захвилювався Тім. «У тебе клепки перемішалися». Але, зиркнувши на срібний свисточок, що висів на груді Хенні, загорлав на весь голос: «Раміна! Так?» «Звичайно», – відповіла дівчинка, – «міцніше тримай, Артошка». Енні подолав срібний свисточок, колись подарований королевою польових мишей, її старшій сестрі. Раміна в супроводі кількох фрейлін тієї ж миті з'явилася на підлозі фургона. Артошко кинувся до мишей, але Тім тримав його міцно. «Добрий день, ваша величність», – привітала Енні маленьку королеву. «Доброго здоров'я, моя люба», – відповіла Раміна. «Я рада бачити вас, і Тіма, і Велетня, і Загір, і навіть песика, мого одвічного ворога. Мені дуже приємно, що ви при доброму здоров'ї. Ми знову зустрічаємося з вами в тяжкий для нашої батьківщини час. Моє плем'я переживає велику скруту. Сподіваюся, ніхто з ваших підданих не загинув?» співчутливо запитала дівчинка. «Поки що ні. Ми сховалися в тому підземному ході, який починається від старовинної башти і про який вам, мабуть, розповідав Велетень із Загір». «Так-так», – жваво вигукнула Енні. А Чарлі Блек додав: «Адже саме ви тоді вказали на цей хід». «Так ось, у цьому підземному коридорі ми знайшли притулок. Там нема жовтого туману, але, на нещастя, немає їжі». «Ваша величність», – сказала Енні, – «ми прибули до чарівної країни для боротьби з жовтим туманом і просимо вас допомогти нам». «Яку ж допомогу можемо подати ми? Такі маленькі і слабкі істоти», – здивувалася Раміна. «Ми бачили цю велетенську назріст Арахну». Вона, задумавшись, не дивлячись під ноги, брела через поле, яким рухалися мої піддані. Чаклунка ненароком наступила на нашу колону і розчавила своєю ступнею аж 140 мишей, серед яких були дуже шановані особи. Страшило то його друзі висловили королеві своє глибоке співчуття,
А потім Чарлі Блек розповів про великана Тіллі Віллі, який може помірятися силою з Арахною. Він посадив Раміну та її фрейлін на долоню і підніс до вікна, щоб вони могли помилуватися самохідним гігантом. Миші затремтіли від жаху, побачивши люте обличчя залізного рицаря. Але ми безсилі перед Арахною, поки вона володіє килимом-самольотом, сказав моряк. Наш Тіллі Віллі дуже тихохідний. Він не зможе наздогнати чаклунку, якщо вона буде вислизати від нього повітрям. І невідкладне завдання мишачого племені – знищити чарівний килим. Це нам під силу, вигукнула Раміна своїм тоненьким голоском. Ми згриземо цей килим. Загриземо так, що від нього і ганчір'я не залишиться. Страшило та його друзі заплескали в долоні, а Артошка, скориставшись моментом, мало не вирвався з рук Тіма. Але дорога від нашого сховища до володінь злої феї далека, вела далі Раміна. На ній багато перешкод, швидкі широкі річки, гори, ущелини з крутими схилами. Потрібен супутник сильний, спритний, який допоміг би нам у небезпечних місцях. Її погляд упав на Тіма О'Келлі, і хлопчик, улещений такими словами, відразу погодився рушити в дорогу. Правду кажучи, одноногий моряк дуже боявся відпускати хлоп'я самого в далеку й небезпечну подорож. Але іншого виходу не було. Ні сам він, Чарлі, але заклинаю тебе всіма мачтами нашого корабля, будь обережний. У дорогу, друже, і попутного тобі вітру. Поки Тіма споряджали, готували фільтри з листя рафалоо і захисні окуляри на очі, мишача королева розпитувала Енні і Чарлі Блека про свою добру подругу Еллі, про її успіхи в навчанні, про здоров'я. Вона теж поцікавилася, як живе колишній чарівник Гудвін, чим він займається тепер, покинувши чародійне ремесло. Дізнавшись, що Гудвін став власником невеличкої крамнички, вінценосна миша несхвально похитала головою. Тім стояв біля порога зі вщерть наповненим рюкзаком за плечима. В рюкзак поклали запас продуктів і зміну білизни, а за пояс хлопчик засунув гострого топірця з міцним руків'ям. «Ти не підеш пішки, Тім», – сказав Страшило. «Час дорогий, і ми повинні економити кожну годину». Раманте, видай Тіму чарівний килимок Ружеро. Вручаючи Тіму килимок з підвішеним до нього інвентарним номером, начальник постачання довго наказував хлопчикові якомога бережливіше користуватися таким цінним предметом. А в себе в описі відмітив: килим, виданий у тимчасове користування Тіму О'Келлі, підстава розпорядження Страшила Мудрого.
Тімо Кайлі вийшов з фургона, простелив килимок на землі та всівся на ньому. Раміна та інші миші затишно влаштувалися в нього за пазухою. «Неси мене килимок до входу в підземний коридор, який починається неподалік від ферми Ліна Рауба», – наказав хлопчик. Цю адресу дала йому королева мишей. Килим піднявся і полетів у потрібному напрямі. Провівши його очима, Фарамант подав знак дуболобам, і фургон повільно рушив з місця. Загін сміливих бійців прямував на південь. До великої ріки вони їхатимуть дорогою, викладеною жовтою цеглою, а потім доведеться залишити її і шукати сховища Арахни в диких горах десь між голубою країною і володіннями Стелли. Сидіти в тряському фургоні, який з прокола тягли до боломи, було нуднувато. І Енні улесливо звернулася до моряка. «Дядечку Чарлі, я завжди згадую дивну історію, яку ти розповів про лорда Бумчерлі і професора Фогеля». Відчуваючи якусь каверзу, Чарлі буркотливо відповів: «Ну і що? Згадуй на здоров'я. Хто тобі заважає?» «Згадувати старе добре, а слухати нове ще краще», – лукаво посміхнулася дівчинка. І, придивившись до дядька, попросила: «Розкажи мені ще щось». Сам же хвалився, що пережив безліч пригод. Моряк почав здаватися. «Ох ти, підлабузнице! Ну що ж тобі розповісти? Розкажи, як ти втратив ногу?» – запропонувала Енні. «Це, напевне, сталося в бою з піратами?» «Майже що так», – погодився Чарлі Блек. «Ну гаразд, слухай». І Чарлі Блек розпочав довгу оповідь. Великий похід мишачої армії. Політ чарівного килимка до підземелля, де ховалися миші, тривав годину. Пішки Тім витратив би на цю відстань цілий день. Спустившись на землю, хлопчик захоплено сказав: «Чудова штука цей килимок! Такий би мені в Канзас!» Згорнувши килимок трубочкою, він узяв його під пахву. Королева миша, висунувшись за пазухи Тіма, тоненьким голосочком указувала йому напрям. І невдовзі хлопчик опинився біля входу в підземний коридор. Тут він запалив ліхтарик, якого завбачливо дав йому фарамант, і рушив униз по крутому схилу. «Ступайте обережніше, друже Тім», – порадила Раміна, – «а то ви перечавите моїх підданих». Порада була слушною. При світі ліхтаря Тім побачив незліченні полчища мишей, що заповнили підземелля. Вони копошилися скрізь, визирали з усіх щілин, цілими гронами звисали на стінах, чіпляючись кігітками за виступи скелі. Миші сердито пищали, сварячись за місця, але, побачивши королеву з її почтом, відразу ж притихли.
Наше завдання – знищити чарівний килим чаклунки. Інакше вона вислизне від розплати, і жовтий туман, як і раніше, висітиме над країною. «Ваше величносте», – звернувся Тім до Раміни, – «мені спала на думку гарна ідея. Візьмемо на килимок стільки мишей, скільки він підніме. Полетимо до сховища Арахни, і наш загін швидко зробить непридатним великий килим». «Ви помиляєтесь, друже мій Тім», – заперечила королева, – «мало загристи килим. Гноми швидко зберуть чарівну шерсть, спрядуть її, і килим буде зіткано знову. Щоб він не відродився, треба з'їсти його увесь, а для цього будуть потрібні всі мої піддані». Тім почухав потилицю, зачувши таке пояснення, і сказав: «Ну що ж, тоді рушаймо. А чи не боїтесь ви, що миші загинуть, наковтавшись отруйного туману?» «Він виявляє свою дію лише через тиждень-півтора, а ми за цей час постараємося досягти володіння Рахни». Як бачимо, в Раміни на все була готова відповідь. Тім боявся, що в дорозі не буде порядку. Та виявилося, що мишича армія була дуже організована. Вона розділилася на дивізії, дивізії на полки, полки на батальйони на роти і взводи. Кожним підрозділом командувала досвідчена, заслужена миша в чині лейтенанта, капітана або полковника, і її накази виконувалися беззаперечно. Штаб армії встановив черговість руху дивізій полків, і цю черговість зв'язківці повідомили всім підрозділам. Тім вийшов перший. Він ніс за пазухою та в кишенях королеву і штаб армії. За ним бігли ад'ютанти і зв'язківці. Хлопчик боявся, що не зуміє знайти дороги серед туману, але Раміна його заспокоїла. «Фея не може заблукати в полях і лісах рідної країни. Як тільки ви почнете відхилятися від правильного напряму, я негайно відчую це і скажу вам». До самого вечора рухалася армія стрункими рядами, роти за ротами, полки за полками. Тім уже валився з ніг від утоми, коли Раміна, побачивши пшеничне поле, дала сигнал зупинки. Миші відразу ж розбіглися по полю, і зів'ялі зморщені зернинки захрустіли на гострих зубах. Тім теж повечеряв і заснув, загорнувшись у чарівний килимок. Уранці, ледь багряне сонце вигулькнуло крізь туман, похід продовжили. Другий день дороги виявився важчим, ніж перший. На шляху не раз траплялися швидкі широкі ручаї. Тім брався за сокиру, зробив кілька дерев і перекидав їх з берега на берег. Користуючись цими мостами, миші швидко долали перепони і знову шикувалися в колони на другому березі. В армії Раміни підтримувалася сувора дисципліна. Третій день походу почався за досить несприятливої погоди. Знялася снігова буря. Холодний вітер рвучко розгулював рівниною, здіймаючи у повітря лопати сніг. Снігова буря в чарівній країні. Хто міг подумати про це ще місяць тому в краю вічного літа? А тим часом вітер завивав, м'яв кущі, ламав гілля дерев,
накидався на мишачі легіони. Залишатися на місці ночівлі стало ризиковано. Можна було замерзнути. І Раміна наказала рушати в похід. Зв'язківці, високо піднявши хвостики і грузнучи у снігу, розбіглися по підрозділах. Взводи і роти вилаштовувалися у ряди, борючись з вітром і намагаючись не порушити шеренги. Тім О'Келлі, проводир дивовижної сірої армії, крокував попереду. Він закрив спину чарівним килимком, на окуляри налипли сніжинки, і він ішов і думав. Побачила б мама, як я виконую свою обіцянку уникати небезпеку у чарівній країні. Раміна, безпомилково відчуваючи правильний напрям руху, давала вказівки хлопчикові, куди повертати. Скільки було писку і метушні, скільки героїчних подвигів звершувалося в незліченних полчищах маленьких сірих звіряток. Там стара миша провалилася в непомітну під снігом ямку, і сусідки, покинувши шеренгу, простягували її лапки і хвостики. Можна було тільки позаздрити їхній самовідданості і відвазі. Один зв'язківець врятував цілий батальйон, що збився з дороги, і потрапив у яр з крутими стінками. Виконуючи його вказівки, батальйон приєднався до головних сил. Ад'ютант, розірване вухо, цілу милю тяг на спині мишку-чорнушку, що напоролася на гіллячку, поки не наздогнав Тіма і не передав йому поранену. Не одну цю мишку взяв під опіку хлопчик. В його кишенях було повно поранених, знесилених і обморожених мишей. Миші сиділи в нього за пазухою, на плечах, на шапці, визирали з рукавів. У жорстокій боротьбі з морозом та бурею минуло кілька годин. Чимало втрат зазнало воїнство Раміни. І невідомо, чим би це все кінчилося, якби вітер не почув ущухати. Стало тепліше, виглянуло багряне сонце. Королева наказала зупинитися на нічліг. Попередньо по батальйонах була зроблена перекличка. Армія втратила замерзлими і пропалими безвісти 785 бійців та командирів. Цифра для багатотисячного воїнства не дуже й велика, але коли такі лиха повторюватимуться, то мимоволі занепокоїшся. На четвертий день походу дорога сильно погіршила. Миші дісталися гори тої місцевості, де не можна було просуватися з такою швидкістю, як на рівнині. А тим часом треба було поспішати. Від успіху їхнього походу залежала доля країни. Швидкість просування фургона фортеці і мишачої армії належало узгодити. Якщо Чарлі Блек прибуде в печеру злої чарівниці раніше за мишей, то чаклунка відлетить. Тоді мишам і велетневі Тіллі-Віллі буде дуже важко її розшукати.
На шляху мишей постала висока гора з крутими схилами. На її подолання сіре воїнство затратило кілька годин. Скориставшись цією обставиною, Тім вирішив злітати з доповіддю до одноногого моряка. Він захопив з собою і мишичу королеву. Килимок швидко доставив хлопчика до фургона, який уже залишив позаду велику річку і теж заглибився в Південну область. За ним невідступно крокував Тіллі Віллі, доболоми заводили його двічі на день. Енні, Чарлі, Блек і решта з радістю почули від Тіма і Раміни, що мишича армія в поході, але засмутилися, дізнавшись, яких втрат вона зазнала під час учорашньої бурі. Ця буря захопила і ту місцевість, де знаходився фургон, але, звісно, не завдала жодної шкоди її гарнізонові. За розрахунками залізного дроворуба, Кагикар і Раміни виходило, що пересувна фортеця випередила мишей, і їй належало затриматись на день-два, щоб не злякати чаклунку завчасу. Тім набрав нової провізії, нагострив топірець, посадив Раміну в кишеню, і вони рушили назад. Коли наздогнали мишиче військо, останні його взводи теж скочувалися з гори, вибратися на яку їм коштувало багато зусиль. Наступний день походу видався дуже важким. Дорогу раз у раз перетинали ущелини з прямовисними стінами. Деякі з них вдавалися обійти. Через інші Тім перекидав мости, зрубуючи дерева, що росли на краю ущелин. Та ось зустрілася їм така ущелина, яку не можна було обійти, і на її краях не росли дерева. Що було робити? Перевозити мишей на килимі самольоті? На це піде дуже багато часу. Королева запрошувала влаштовувати живий висячий міст. Кілька сот найбільших і найдужчих мишей, вчепившись передніми лапками за хвости своїх подруг, утворили живий ланцюжок. І Тім перекинув його через провалля. По цьому живому хисткому мосту рушили миші рота за ротою, попискуючи від страху і намагаючись не дивитися вниз. Усе обійшлося гаразд, тільки в пораненої чорнушки запаморочилася голова, і вона ледь не полетіла на дно ущелини. Коли переправа закінчилася, Тім забрав міст на килимок. Це була остання, найтяжча перешкода. Далі місцевість простягалася більш-менш рівна. Через 4 дні швидкого просування проте тепер вимагалася особлива обережність. В околицях могли з'явитися гноми. Дізнавшись про нашестя мишей, вони донесуть чаклунці, і справа буде програна. На щастя, ґрунт тут виявився м'який. Миші швидко вирили безліч нір і надійно заховалися там від чужого ока. А Тім полетів до фургона на чергову нараду з Чарлі Блеком. Тіллі Віллі – винахідник.
Цілком випадково, що на шляху армії Раміни не зустрівся жоден гном. І тому Арахна не дізналася про наближення мишей. Це змусило б її насторожитися. Але розвідники донесли чаклунці, що до її володінь рухається дивний будинок на колесах, якого тягнуть дерев'яні люди. І він добре захищений. Його невідступно супроводжує залізний гігант з лютим обличчям. Арахна вирішила дізнатися, що то за вороги такі і наскільки вони небезпечні. Захопивши собою Руфа Білана, чаклунка сілася на килим самоліт і рушила в дорогу. За милю до того місця, де за донесенням гномів перебували люди, чарівниця приземлилася і, сховавшись у лісі, послала в розвідку Білана. Минуло півгодини. Неподалік від схованки Арахни захрустіло сухе листя під ногами. Під ногами Руфа Білана, який повертався, а незабаром з'явився й він сам. Маленький чоловічок ішов, хитаючись, його обличчя побіліло від жаху, губи конвульсивно тремтіли. Нарешті він вичавив себе. «Що я бачив, хазяйко? Що я бачив?» І він замовк. «Ну, кажи ж, боягузе!» – гримнула на нього фея. «Там велетень!» – заїкаючись, почав розповідати розвідник. «З ростом він більший за вас, а обличчя... Ух, яке обличчя! Я добре ховався в кущах, але коли він глянув у мій бік, мені здалося, що його страшні очі просвердлили мене наскрізь, і він зве одноногу людину та тамтом. Я ледве вибрався звідти. «Ото покладись на того бовдура», – з презирством сказала Арахна. «Ходив, ходив і нічого не дізнався. Доведеться самій вирушати». Чаклунка спочатку йшла на весь зріст, потім зігнулась і нарешті почала прибиватися між деревами по-пластунськи. Нарешті до її вух долинув якийсь шум і тріск. Арахна підповзла ближче, і ось що вона побачила. Тіллі-Віллі прорубував для фургона дорогу в лісі. Він стояв спиною до чарівниці, ледь нахилившись, і величезний меч літав, як лозинка, в його могутніх руках. Після кожного удару валилося товсте дерево, і сумлінні дуболоми негайно відтягували його вбік. Арахна не побачила обличчя велетня, але його зріст і сила викликали в неї велику шану. «Ні», – сказала сама собі чаклунка, – «мені з таким залізним парубком битися не з руки. Але нічого, в мене є чарівний килим, і нехай цей простак гасає за мною по країні на своїх двох». Коли б чаклунка знала, що нестримні мишачі полчища грізною лавиною підступають до її печери, Арахна повернулася додому похмура, задумлива. Вона будувала плани, як затримати противника в дорозі на щонайдовший строк. Гномам Арахна наказала безперервно шпигувати за ворогами і щовечора повідомляти про їхнє місце перебування.
Зупинка фургона, про яку Чарлі Блек домовився з Раміною, тривала 2 доби. Першої ж ночі в країні страшила трапилася важлива подія, що вплинула на весь хід кампанії. Лестер спав у своєму затишному кріслі, коли згори долинув приглушений голос залізного рицаря. «Лестере! Водію Лестере! Відгукніться!» Нема відповіді. Велетень підвищив голос. «Лестере, послухайте, я ж вас кличу!» «Що ж там сталося?» – сонним голосом озвався механік.